В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. У студії Ольга Андрусенко. Вітаю вас. І зараз я розповім про погоду на 20 березня. Майже на всій території України синоптики прогнозують малохмарну погоду. Тільки на заході нашої країни подекуди дощитиме. Середня температура повітря по країні плюс 12, плюс 14 градусів у день. Уночі від 5 до 7 градусів з позначкою плюс. І про погоду детальніше. У Києві 20 березня очікується ясна погода. Температура повітря в день від 14 до 16 градусів вище нуля. Вночі плюс 1, плюс 3. У Донецьку в п'ятницю 20 березня переважно похмуро. Температура повітря плюс 6, плюс 13 градусів у світлий час доби. Вночі 0, плюс 2. У Новоазовську прогнозується мінлива хмарність. Без опадів. Температура повітря в день від 7 до 12 градусів тепла. Уночі 0, плюс 2. У Бердянську у п'ятницю синоптики передбачають похмуру погоду. Тільки ввечері обіцяють прояснення. Температура повітря плюс 5, плюс 12 градусів у день. Уночі плюс 3. У Мангуші у першій половині дня переважно похмуро. Та прояснення прогнозують ближче до вечора. Температура повітря плюс 6, плюс 13 градусів у день. Уночі буде 0, плюс 3. У Нікольському в п'ятницю 20 березня буде спостерігатися похмура погода. Повітря в день прогріється від 7 до 13 градусів з позначкою плюс. Уночі буде плюс 1. І про погоду у Маріуполі. У нашому місті цього дня синоптики обіцяють мінливу хмарність. Опадів не передбачають. Температура повітря в світлий час доби – від 6 до 13 градусів з позначкою плюс, уночі – плюс 2. Атмосферний тиск – 759 міліметрів, вітер північний – 2-4 метри на секунду. Такий прогноз погоди на п'ятницю 20 березня. Я бажаю вам гарного настрою з телеканалом «Сігма». Бережіть себе та піклуйтеся про рідних. До зустрічі в ефірі!